Про нарощування російсько-терористичних військ поблизу Широкиного повідомляє група «Інформаційний спротив». За її оперативними даними, на північ від Новоазовська і в районі села Октябрь бойовики перекинули дві групи майже 40 осіб. У самому Новоазовську зосереджено резерв бронетехніки 14 одиниць, з них 5 танків. У штабі АТО кажуть, ворог значно збільшив вогневу активність уздовж усієї лінії розмежування сторін. Також обстрілів із мінометів, автоматичних гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї були піддані позиції АТО неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Майорськ, Ленінське, Авдіївка, Кірова, Мар'їнка. Загалом ворог 19 разів відкривав вогонь по наших позиціях у цих районах. Українські війська вели вогонь у відповідь із мінометів калібру 82 мм та стрілецької зброї.